Продукти, вода, ліки, верхній одяг та інші необхідні речі доставили нацгвардійці на Лиманський та Бахмутський напрямки. Близько 10 тонн гуманітарної допомоги цивільному населенню відправлено за запитами місцевої влади та волонтерів. Національна гвардія не лише захищає цілісність України, а й продовжує підтримувати цивільних, які у скрутному становищі у прифронтовій зоні. Незважаючи на складну ситуацію, яка існує сьогодні, забезпечено доставку до 3 населених пунктів для цивільного населення гуманітарної допомоги, яку нам надали наші західні партнери та небайдужі громадяни України.